Вітаю, звично, цій порі новини на ТРК Львів. У випуску дізнаєтесь, де у Львові з'явиться ще один дитячий садок, про перші підсумки поводження із електронними відходами у місті та про нелегкі холодні будні безпритульних. У студії Ірина Полига, сурдопереклад Лілії Костишин. Перший день на новій посаді. Керівник Львівської обласної ради приступив до своєї роботи. Планів у Олександра Ганущина чимало. Це стосується як розвитку Львівщини, так і кадрових ротацій у апараті обласної ради. Першочергово голова із заступниками планують взятися за постійні депутатські комісії, аби все в області продовжувало працювати. Фрагмент першого робочого дня – далі у сюжеті. У цьому великому та просторому кабінеті Олександр Ганущин сьогодні перший день. Інтер'єр дещо хаотичний, але для робочої атмосфери цілком придатний. Мені важливо, що на столі є комп'ютер, є ручка, є листочок, є фішки, на яких можна писати резолюції. А все решта, я думаю, ми якось собі раду дамо. Першого ж дня на посаді новий голова відразу взявся за організацію роботи. Олександр Ганущин твердить, попри незначні розбіжності у поглядах обласних обранців, консенсус на сесії знайшли, тому працювати буде неважко. Завдання зараз голови, заступників, всього апарату створити умови, щоб постійні комісії запрацювали. Це питання номер один. Я сьогодні був також в обласній адміністрації і просив, щоб всі проекти рішень, які вони мають за намір виносити на сесію 8 грудня, щоб вони також сьогодні, найпізніше понеділок, з'явилися, щоб депутати могли їх розглянути і щоб громадськість до цього доступ мала. Наступне робоче питання, зізнається голова, буде кадровим. В обласній раді варто зменшити кількісний склад апарату і зробити його якіснішим. Ми обов'язково маємо вводити новий, так би мовити, нове повітря, ми маємо дати новий струмінь, і апарат в першу чергу має бути адаптований під ті завдання, які будуть стояти на порядку денному ради сьогодні. Мусять знати англійську мову, мусять вміти писати документи, мусять їздити за кордон, мусять гризти цей граніт, щоб в область приходили не просто делегації з гарними папками, прапорцями і всім таким, а все-таки приходили живі гроші, і ми на це будемо працювати. В області варто тісніше співпрацювати із районними громадами. Це, зокрема, стосується розвитку мікропроєктів та міжнародно-технічної допомоги. Однак втілення цього потребуватиме трохи часу. А в перший день роботи варто попрацювати більш організаційно та без офіціозу. Олександр Ганущин зізнається, окрім змін у роботі, хотів би ще зламати стереотипи вигляду обласних обранців. Європа вся, якщо немає офіційних заходів, зустрічі, я їх сьогодні не планував ніяк, вона ходить приблизно так, як ви мене бачите. А в шафі тримають піджак, сорочку і напоцовані мешти. Я думаю, що саме такий комплект я привезу з понеділка, і коли офіційних заходів не будете, будете бачити мене в цьому одязі. Коли ж вони будуть, ну, то, звичайно, ради на те немає. Ірина Качмарик, Дмитро Кривенко, новини. У Львові буде ще один дитячий садок. Таке рішення нині ухвалили у Львівській міській раді, визначивши переможця конкурсу на будівництво нового житлового комплексу на вулиці Малоголосківській. Поруч із новобудовами інвестор зведе великий дитячий дошкільний навчальний заклад, який згодом буде переданий на баланс міста. Будують багато, а от про розвиток інфраструктури дбають не усі. Майбутнім мешканцям вулиці Малоголосківська, де активно споруджують новий житловий мікрорайон, пощастило. І буде де жити, і діти без догляду не залишаться. Мешканців тут ще небагато, але люди вже цікавляться майбутньою інфраструктурою. Згідно із генпланом, ось тут поруч має будуватись дитячий садок, зразу за ось цим будинком. Ось чому ми на це звернули увагу, і цей район буде розвиватись і будуватись далі. Тут школу планують, дорогу вже зробили. Рішення про дозвіл на будівництво визнали сьогодні на спеціальній комісії. Депутати попереднього скликання, вони ще до прийняття присяги новими депутатами, мабуть, є депутатами, вони проголосували за те, щоб затвердити цю компанію як переможець інвестиційного конкурсу. Наступним етапом, який покладе початок будівництва, має стати рішення виконавчого комітету новообраної Львівської міської ради. Ми готові збудувати дитячий садочок і ряд житлових будинків. Суть цієї угоди полягає в тому, що садочок ми будуємо за власні кошти. Ми можемо приступити тільки тоді, як міська рада нам затвердить інвестиційну угоду. Тобто, якщо б вони затвердили нам інвестиційну угоду принаймні до лютого, до березня цього року, тому що враховуючи там зараз новий склад депутатів, це потрібно ще одне рішення сесії, то я думаю, що
з березня, з квітня, з травня, тобто ми б могли розпочинати будівництво. Інвестори підрахували, вартість спорудження садка становитиме майже 40 мільйонів гривень. Збудувати заклад можуть за 3 роки. Окрім будівництва дитячої дошкільної установи на вулиці Малоголосківській, передбачено спорудження житлових будинків. 10 квартир інвестор передасть для учасників АТО. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, новини. Затишний і чистий. У Львові на вулиці Газовій 6 облаштували внутрішній дворик. Це стало можливим завдяки спільному українсько-німецькому проєкту. Вибір двору для проведення впорядкування відбувався на конкурсній основі. Для участі в проєкті жителі прилеглого будинку подали заяву до управління охорони історичного середовища ще у 2012-му. Однак реалізувати проєкт вдалося лише тепер. Обов'язковою умовою участі у конкурсі є частка співфінансування мешканців, що складає 1000 гривень з кожної квартири прилеглого будинку. В нас була аварійна каналізація у дворі. І Галицька адміністрація аж через рік зробила нам капітальний ремонт каналізаційної мережі у дворі. І ще через рік вже ми бачимо облаштоване подвір'я. Тут було питання по каналізації. Повністю замінили каналізацію внутрішню дворову, ливневу об'єднували так само. Тут вже готувалися роботи вже далі для благоустрою. Ще, звичайно, тут потрібно і фасад зробити, і питання по покрівлі тут є. Для львів'ян, які б теж хотіли облаштувати внутрішній дворик будинку, у якому живуть, управління охорони історичного середовища разом із німецькими колегами влаштовує наступний конкурс. Мешканці можуть подавати свої мотиваційні листи в управління охорони історичного середовища до 15 грудня включно. В цих мотиваційних листах вони мали би вказати контактну особу, з якою ми зможемо контактувати в подальшому. Також мешканці мали би вказати те, що вони б хотіли бачити в своєму дворі, яким чином покращити. Перші підсумки поводження із електронними відходами у Львові. Більше 90 контейнерів та 2 мікроавтобуси для збору відпрацьованих ламп. Сам проект працює вже з 2013 року. Його реалізовують міський департамент містобудування спільно із Люблінським муніципалітетом. Найактивніше на збір відпрацьованих батареїк відгукнулись студенти. Встановлені в університетах скриньки повними є найчастіше, а також коробка при вході у міськраду. Також уже найближчим часом Львовом курсуватимуть 2 автобуси для збору старих ламп. Складніша ж ситуація із переробкою великогабаритної електроніки, оскільки це потрібно врегулювати найперше законодавчо. Ми очікуємо на все-таки зміни українського законодавства і на запровадження так званої розширеної відповідальності виробників і імпортерів. Коли кошти для зорієнтовані на переробку цих відходів будуть закладені в ціну чи в мито при імпорті, і буде прописана процедура отримання цих коштів для переробки відходів надалі. Такі процедури працюють у всіх європейських країнах. Упродовж минулої доби на сході України жоден з українських військових не загинув. Один боєць був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, на Донецькому напрямку тривають ворожі провокації у районі Горлівки. Терористи неодноразово застосовували стрілецьку зброю та гранатомети поблизу Зайцевого, Майорська та Новгородського. Бойовики розташовуються у житлових кварталах та, користуючись цим, ведуть вогонь з близької відстані. Аналогічно ситуація поблизу Донецького аеропорту. За інформацією Лисенка, найбільш гаряче вчора було на ділянці фронту між автодорогами Донецьк-Дніпропетровськ і Донецьк-Запоріжжя. На Маріупольському напрямку минулої доби було спокійно. На Львівщині через сильний дощ можливі паводки на річках. Про це повідомляють в департаменті з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Зокрема, з 20 до 22 листопада на річках Львівщини, які належать до басейнів Сяну та Дністра, очікують підйом рівня води від 0,5 до 1,5 метра, а на окремих ділянках – і до 2 метрів. Місцями можливий вихід води на заплаву. Додам, що на сьогодні синоптики прогнозують західний вітер від 15 до 20 метрів за секунду, місцями пориви до 25 метрів за секунду. Вночі подекуди сильні дощі. Зважаючи на ймовірне погіршення метеоумов, рятувальники радять водіям утримуватися від поїздок за умов ожеледі.
На дворі все холодніше, а безпритульні так і не мають даху над головою. Чи не єдиним місцем, про яке знають усі безхатченки, є осередок підтримки бездомних людей при громадській організації «Оселя». Сюди приходять, аби хоч трохи зігрітись, особливо у холодну пору. Про нелегкі людські долі розповість Ольга Тимуляк. Ярославові 37. Він вже 10 років не має даху над головою. В нього немає вже ані мами, ані тата. Є сестра, яка наразі за кордоном. Ярослав каже, скоро вона повернеться і придбає йому квартиру, поки його приютили знайомі. Чоловік розуміє, це житло тимчасове. Він неодноразово звертався до органів місцевої влади, проте, каже, з такими ніхто говорити не хоче. Він не відмовляється працювати, однак безпритульних і на роботу брати не хочуть, переконує Ярослав. Я хочу, аби місцева влада сприяла мені у працевлаштуванні, щоб я міг заробляти гроші, щоб у мене був дах над головою, щоб я мав де помитися і лягти спати. Галина – дружина Ярослава. Вона раніше мала чоловіка, проте вони розлучились. Колишній виписав її з квартири, і жінка залишилась на вулиці. Має маму, сестер та двох дітей від першого шлюбу. Однак спілкуватись з нею не надто хочуть, лише з дітьми іноді говорять. Допомогти їй вони не можуть. Матеріально мене не можуть допомогти, бо в них, що в них тих грошей. Такої зарплати, не велика зарплата, не працюють, але що вони собі самі хочуть щось купити. При громадській організації «Оселя» функціонує осередок підтримки бездомних людей. Тут працюють двоє соціальних працівників. Кажуть, щодня до них приходять майже півсотні безхатченків. Тут вони можуть поїсти, помитися, переодягнутися, ми можемо підібрати їм одяг. Також вони можуть стати свої речі на прання, і ми їх випаримо, висушимо і дамо їм уже чисті. Ну, крім того, ми тут можемо постригти, наприклад. У нас є своя машинка. Осередок підтримки працює до 16-ї години. Виправши речі і поївши, безпритульні повертаються на вулицю. Щочетверга для них організовують обід біля порохової вежі у центрі Львова. А в місті є понад 10 контейнерів, де львів'яни можуть залишити одяг та книги для безхатченків. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини. На цей час у мене це вся інформація. Я з вами прощаюсь до 20:30, тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал львів.тв. Якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екранах. До зустрічі!